28 вересня о 7 годині 59 хвилин до нас поступило повідомлення про дорожню транспортну пригоду в одному з районів міста Запоріжжя. Прибувши на місце події, було встановлено, що транспортний засіб, маршрутне таксі, мікроавтобус перевернувся набік. В результаті події травмувалися 7 пасажирів та водій. Рятувальники перенесли 2 постраждалих до машин медичної допомоги. Усіх травмованих госпіталізували до лікарень міста.